Сьогодні третій день гри обласного етапу гри «Сокіл Жура», що проходить у Вовковинцях Дерев'янського району. На сьогодні заплановано такі види. Зранку відбудеться стрільба з пневматичної гвинтівки, потім буде в лісі смуга перешкод туристська, козацька, потім відбудеться конкурс «Рятівник» надання до лікарняної допомоги, ввечері відбудеться творчий мистецький конкурс «Ватра» і закінчиться день етнодискотекою.